Ви такі манесенькі, але вже стільки багато всього вмієте. Так? Да, будете далі? Не пропускаєте нічого. Тренування? Ні. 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 Молодці. Мамочка, виходить. Спонсори і дуже гарні люди презентують вам форму. Форма всім дістанеться, але я хочу в першу чергу вручити її тим, хто ведуть себе на тренуваннях найкраще. Я хотів би в першу чергу відзначити, Ангелінка, виходь сюди. Я сподіваюся, наша майбутня зірочка, оце номер нападника, я сподіваюся, ти виправдаєш побажання. Тримай. Громадська організація «Рух платформа Королев». Це жіноча організація. Зрозуміло, в мене половина дівчат, половина складу дівчата. Я наголос на них в першу чергу роблю. Ну, це добре. Тоді нам взагалі з вами в одну сторону. У нас є норвежські партнери, які нам наші земляки, які зараз перебувають в Норвегії, проживають. Вони допомагають всім, чим можуть. Ангеліна. І є, от вони прислали дитячу спортивну форму, тобто тут на команди футбольні. Ви передивитесь там по розмірах, по, там розкладите. Є форма вратарів, є наколінники, ну тобто ви все передивитесь. У мене проблема з тим була, ніхто не хоче на воротах стояти, мабуть форму я когось вже соблазню. Дякуємо! Дякуємо! Все, молодці.